У селі Лисогірка Теофіпольського району попрощалися з бійцем АТО Володимиром Єросюком. Офіційна версія загибелі воїна – самогубство. Та селяни і побратими обурені таким висновком, вимагають детального розслідування інциденту. Ніхто не вірить у самогубство чоловіка, бо численні забої і травми на тілі бійця можуть свідчити про інше. До демобілізації Володимиру залишилося лічені тижні. Біля будівлі моргу з білого бусу виносять труну з тілом. Рідні не ймуть віри офіційній версії, що чоловік повісився. Тіло доправили на повторну експертизу. Народ в селі збунтувався, тому що заборонили священником, бо наче він повішений, а це самовбивця. А це неправда абсолютно, тому то народ в селі, повністю все село, всі в селі збунтувалися, люди ніхто не вірить, бо каже, він золотий чоловік. 47-річний Володимир Юросюк був мобілізований у липні минулого року. Проходив службу у зоні АТО під Волновахою у 1-й танковій бригаді. Займав посаду командира взводу матеріального забезпечення. Нещодавно повернувся на місце дислокації частини у Чернігівській області. Рідним скаржимося, йому приписують недостачі. Як він мені говорив, він в 15-му році тільки заступив на должність, а на ньому висіли вже борги ще минулих років, ще як війна почалась. Там і автомати йдуть, не ті номера, все того, великі кількості горючі матеріали, смазочні, все переписали на нього. Дивним рідним, здається, і різні версії загибелі Володимира, котрі озвучували офіцери військової частини в телефонних розмовах з рідними солдата. Позвонив замполіт і сказав спочатку, що знайшли його в офісі, там, де вів він документацію. А потім ще раз позвонив, хтось іще сказав, я точно не знаю, бо це вже я зі слів. А тоді, кажуть, в боксі він повішений. Тобто версії абсолютно різні. Далі, інша версія була, начебто, ввечері він, а друга версія – з 5-ї години до 7-ї. Ну, не сказано, чи ранку, чи вечором. Але найголовніший доказ того, що смерть Володимира Юросюка рідні не пов'язують із самогубством – це численні травми та забої на тілі воїна. Ну, замітали сліди, щоб замести сліди, то так і зробили, взяли замовту, закатували його, а потім повісили. Побитий, пальці синюшні, пальці проколені, ліва скроня вдарена прикладом, очевидно, це за нашими припущеннями, і припухла ліва сторона, лицева сторона, і щока ліва. Далі, так, під вухом там синюшне, вухо вдарене. Спочатку, як самогубцю, священник відмовився відспівувати Володимира, однак вже наступного дня бійця поховали за усіма християнськими канонами. Вони розчулися, що ми будемо робити повторну тую розтин повторний. І вже після того подзвонили, що вже все, прийшов дозвіл з Києва, що можна вже хоронити, можна вже відпівати, як нормальних людей. Атовці вимагають створити спеціальну комісію. Комісія повинна провести детальну перевірку матеріального забезпечення попереднього і теперішнього даного підрозділу і поставити всі крапки над «і». Я думаю, там не все гаразд. Це не тільки моя думка, це всі побратими, які сьогодні позбиралися, це думка всіх одноголосна. Наразі крапку у цій справі поставить повторний висновок експерта.